Дівчатка, де мама? А ви що робите? Де мама? Що Віка рисує? Та зараз поїде. Мамо, все, дождемося, мама вже у нас русалка. Ну що, мама, як водичка? Дівки вже не можуть дождатися, ти знаєш? Мама замазала купальник. Сейчас идем. Бачишь, маму нельзя с воды достать. Все, идем домой, амнистия.